Усім привіт! Вихідні добігають кінця, а у нас все тільки починається. Роздумуєте, куди піти та що послухати, тоді ви налаштували правильний телеканал. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Артафіша» і я, Любов Ступчук, щодня розповідаю вам про цікаві івенти. Що ж підготувала для нас неділя, дізнаєтесь за мить. Відбудеться концерт «Дзига Джаз Квартет». «Space of Variation» презентують альбом. Відкрито продажі на концерт «Рококо». Легенди української джазової сцени, які почали грати джаз ще в далеких 60-х, зустрічайте «Дзига Джаз Квартет». Музиканти постійно експериментують, а відтак щоразу дивують новим звучанням. Грають у стилі ф'южн з елементами свінгу та авангарду, а в деяких піснях простежується більш фольклорний напрямок, чим створюють незвичні екзотичні мелодії. У Львові ж виступатимуть сьогодні у арт-кав'ярні «Квартира 35», початок 20:00. А ви чули колись симфонічний «Квін»? Хтось підспівуватиме, хтось пританцьовуватиме, можливо, дехто згадає перше кохання і точно драйвове відпочине. Адже лунатимуть улюблені хіти гурту «Квін». Музика у виконанні симфонічного госоркестра – ваш шанс отримати неймовірний заряд емоцій і вражень на довгий час. Відбудеться дійство 11 лютого у Львівській філармонії, початок 19:00. Романтична атмосфера та пісні про кохання. Суперфіналіст проекту «Голос країни» Михайло Мирка та ансамбль «Лавіво» подарують відчуття справжнього свята та задоволення на концерті «Люблю». Вечір 14 лютого під українські та світові хіти про кохання. Відгримає дійство у центрі Довженка, початок 19:00. Музику ставить артист Євген Свіщов, виступить у Львові. Спільнота знає його через хардкор-проект «Меморіалс» та активну діяльність на панк-хардкор-сцені. Женя принесе свою колекцію музики від класики до хардкору, щоб поділитися своїм смаком з нами. Поспілкуватися з артистом матимете нагоду 14 лютого у арт-центрі Павла Гудімова «Я галерея Львів», початок 19:00. У Львові поєднається непоєднане лише на концерті-перформансі «Мряка». Вони міксують електронну музику різних стилів з вокалом, звучанням гітари та саксофону, і усе це з елементами театралізації. Дійство відбудеться 15 лютого у Хмільному домі Роберта Домса, початок 20:00. Яскраві представники прогресивної важкої музики презентують альбом «Space of Variation», двічі володарі звання кращого метал-гурту країни. Вони підкорили не одну тисячу слухачів пронизливою лірикою та несамовитим живим перформансом. Почути їх наживо маєте нагоду 17 лютого на території «Fest Republic», початок 19:00. Відкрито продажі на концерт гурту «Рококо». Вони йшли до цього 4 роки. І ось нарешті такий довгоочікуваний дебютний альбом музиканти представлять до вашої уваги. «Duck and Light» – таку назву отримала платівка, пісні з якої «Рококо» представить до вашої уваги 7 березня у Львівській філармонії, початок 19:00. Це були всі новинки на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь в інтернет-довіднику «Listing.ua». Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!